Зараз він разом із майже 60 такими ж, нікому не потрібними, сидить у клітці. Вони нагодовані, їх оглянули ветеринари. Половина з цих собак вже стерилізовані, решта очікують на операцію. Наш герой – метис, досить активний, має гарний апетит і виражені якості лідера. Він став улюбленцем співробітників зооконтролю. В день, коли він до нас потрапив, ми йому тут, звісно, зробили вакцину, потім на наступний день зробили операцію. Тобто вже кастрований кобель, добре себе почуває, як бачите, активний, замечательний пес. Ну от ми ласкові, нам дуже подобається Гладіс. Ні, во двор замечательний парень, взагалі, тобто і охранник, і к людям тянеться. Ветеринарам зооконтролю про метиса розповіла місцева мешканка, на вулицю якої собака прибився. Наталя мешкає у приватному секторі селища Динзаводу. 9 травня біля будинку побачила цього метиса. Він був у нашийнику зі шматком ланцюга, страшенно худий і голодний. Жінка його нагодувала, і з того часу він зустрічає її з роботи. Я була страшно удивлена, і страшно, і удивлена, тому що він сам підійшов і підсунув мені голову для ласки. Это очень ласковый, очень, как я впоследствии потом его поняла, он изголодался не только физически, но изголодался еще и по любви. Не знаю, в каких условиях он жил и при каких обстоятельствах он оборвался, но, видимо, его обижали. Ему нужна, вот, наверное, хозяйка хорошая, любящая. Наталія розповідає, побачивши, що пес у нашийнику, відразу ж дала оголошення у всіх соціальних мережах. После недели поисков безрезультатных я дала объявление на поиск новых хозяев, любящих и заботливых. Но, к сожалению, за 2 недели, которые прошли с момента опубликования, ни одного звонка не было. Наталія говорить, вона дуже прив'язалася до цього пса, і він виявився дуже добрим охоронцем. Але утримувати його вона не має змоги, тож сподівається, що хтось забере його. Зараз метис перебуває у фахівців зооконтролю, але через пару днів вони вимушені будуть його простерилізованого та щепленого відпустити на волю. І він знову прийде до будинку Наталії. А так хочеться, аби цього красення забрав новий господар. Його дзвінка чекають за номером телефону 095 169 39 62.